Скачати підручники шкільної програми з 1 по 11 клас можна тепер безкоштовно, повідомляє сайт 20 хвилин. З'явилась онлайн-бібліотека, де дані книги є в наявності. Тут зібрані підручники різних видавництв та авторів, в основному у форматі PDF. Усі підручники оновлені згідно навчальної програми на 2016-17 рік, рекомендовані Міністерством освіти і науки України. Файли з посібниками не містять вірусів, тому є абсолютно безпечними для ваших комп'ютерів та мобільних пристроїв, зазначають в онлайн-бібліотеці. Скачати підручник безкоштовно ви можете на сторінці mta.ua. Миколаївська обласна державна адміністрація закликає мешканців області взяти участь в акції «Прапор у твоєму вікні». Акція відбудеться 23 серпня, у День державного прапора України. Учасником акції може стати кожен, хто вивісить у своєму вікні державний прапор України, сказано в повідомленні ОДА. 24 серпня о 16 годині у Мотузковому парку, що в парку Перемоги, відбудеться флешмоб. Його учасники створять прапор України за допомогою фарби. А потім на усіх охочих чекає бій фарбами, а ще дискотека, конкурс боді-арт та інше. А також о 17 годині грандіозна водна битва. Шквал води із сотень пляшок, водних пістолетів і відер чекає на кожного, хто ризикне прийти у ці дні у Мотузковий парк «Драйв». Миколаївський зоопарк призначив безкоштовний день для пільговиків. Про це йдеться на сторінці «Звіринця» у Фейсбуці. Як зазначається, що п'ятниці останнього тижня місяця до зоопарку буде безкоштовний вхід для інвалідів першої та другої групи, військовослужбовців строкової служби, ветеранів Другої світової, учасників бойових дій. Для безкоштовного входу повинно буде надати документ, що підтверджує приналежність до зазначеної пільгової категорії. У цьому місяці такий день вже 26 серпня.